9 година в Україні. Час поставити інформаційну крапку ранку. У студії Ольга Сас. Вітаю. Ранкові зведення зі сходу країни. Минулої доби там зазнав поранення один український військовий. 5 разів ворог порушив режим тиші. З великокаліберних мінометів і кулеметів атакував опорні пункти об'єднаних сил біля Кримського, а з гранатометів бив неподалік Славного та Новоолександрівки. За даними розвідки, 4 бойовиків знищено. Крім того, в штабі ООС застерегли про ймовірний збій у роботі пропускних пунктів через ремонт 2 високовольтних ліній поблизу Майорська. Лагодитимуть їх до 24 січня. Новий голова ОБСЄ, міністр закордонних справ Словаччини Мирослав Лайчак сьогодні вирушить на лінію зіткнення на Донбасі. Про це він повідомив напередодні в рамках свого першого візиту до України на новій посаді. У планах політика – візит до Сєвєродонецька та Станиці Луганської в Луганській області. Там Лайчак планує поспілкуватися з місцевим населенням. Напередодні він також заявив, Словаччина зацікавлена в тому, щоб Україна стала безпечною та успішною країною у її міжнародно визнаних кордонах. До Дніпра з передової доправили 3 поранених бійців. Усі вони в опіковому центрі з травмами обличчя та рук. Медики кажуть, хлопці одужують, а мої колеги розкажуть більше. У перший день нового року Олександра санавіацією доправили до Дніпра. Чоловік родом із міста Бахмут, що на Донеччині. У Збройних силах служить за контрактом у 54-й окремій механізованій бригаді. Наприкінці року заступив на наряд у селі Ласкутівка. Каже, в новорічну ніч на місці дислокації бригади сталася пожежа. Загорілося здання. Или прильот був, или ні, не знаю. Ну, хлопок слышав якийсь, ну, і огонь потім, все, потім мене вже почали витягувати. Ожоги рук, да, і шеї. Почала, мабуть, плавитися термобільйо, от це, що нам дають, воно приліпло. Лише кілька днів тому Олександра перевели з реанімації до палати. Тут лежать його побратими. 2 привезли 5 та 9 січня. У всіх серйозні опіки. Та вже нині бійці йдуть на одужання. Нам переводять лікарі, які нуждаються іменно в серйозному ліченні, в спеціальних технологіях, которые присущи для центров термической травмы и пластической хирургии. Течение заболевания, опять же, у них благоприятное. Наши раненые обеспечены медикаментами в полном объеме. То есть стандарт лечения выполняется ну, почти на 100%. Відвідувачів у поранених бійців небагато, їхні родини щодня приїздити не можуть, тож підбадьорити військових прийшли дівчата-патрульні. І не з порожніми руками, а з домашніми смаколиками. Дівчата сподіваються, трохи домашньої кухні, борщ та пампушки із салом допоможуть військовим швидше стати на ноги. Олена Мандалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. 20 українських моряків залишили під вартою майже до кінця квітня. Таке рішення напередодні ухвалив Лефортовський суд Москви. Ще 4 бранцям суд обиратиме запобіжний захист сьогодні. Захист українських моряків планує оскаржувати цю ухвалу в Європейському суді з прав людини. Судді заявили про закритий процес і попросили всіх вийти із зали засідання. Клопотання захисту змінити підсудність на військовий суд відхилили. Полоненим морякам не дозволили покинути клітку і сісти поруч з адвокатами. Посилаючись на Женевську конвенцію, моряки відмовилися свідчити. Російські власті не хочуть, щоб позиції захисту, о тому, що українські моряки є військовими, що російські власті послідовно порушують 3-ю Женевську конвенцію, звучало відкрито. Це, ну, своєго роду політичний страх перед правдою. Підтримати полонених до Росії приїхали родичі та європейські дипломати. Небайдужі під стінами суду влаштували поодинокі пікети. Рідним все ж вдалося поспілкуватися з моряками особисто, коли суддя пішла до нарадчої кімнати. До суду разом з родичами військових прибула й український омбудсмен Людмила Денісова. Це судилище над нашими військовополоненими моряками. Вже всі вказівки отримані судом, і які прийме такі рішення, які потрібно прийняти для пана президента, щоб він посилив свою справу в цьому питанні для того, щоб все ж таки докази мати, що
наші військовополонені моряки – це звичайні злочинці, які порушили якісь кордони Російської Федерації. Ми розраховуємо саме на міжнародний тиск. Я не юрист, не хочу оцінювати, але досвід показує, що жоден з українських і політв'язнів, і хлопців, які утримуються на території Російської Федерації, за рішенням суду додому не попав. Як відомо, наприкінці листопада російські військові незаконно захопили 3 українські судна та екіпажі поблизу Керченської протоки. Усі 24 моряки визнали себе військовополоненими. Юлія Касян, Катерина Сривкова, новини, телеканал «Інтер». Гірники, які постраждали під час вибуху на шахті в Павлограді 11 січня, досі в тяжкому стані. Життя 2 чоловіків під загрозою, в них обширні опіки. Обох прооперували, глибокі рани закрили штучною шкірою. Медики кажуть, усі необхідні ліки є, а ось запасів крові та її компонентів замало, тож просять відгукнутися донорів. Дополнительна травма, в частності ожогова, виводить на світ всі ті патологічні процеси, які були до цього. Тобто нам треба прождати як мінімум 2-3 тижні, щоб за це час заепітелізуватися поверхностним ранам, в дальнішим угроза життя буде уміншатися. Захід України і далі замітає снігом. Це відео зняв на телефон водій поблизу міста Радехів на Львівщині. На ньому видно, траса не чищена, навколо поля і жодного дерева. Тож через сильний вітер на проїжджій частині перемети. Водночас обласні служби звітують, дороги чисті, спецтехніка працює. Сніжить і на Рівненщині. На деяких ділянках траси Рівне-Луцьк їхати небезпечно, автошляхи замало, їх не видно. Дорожники посипали підйоми піском, але цього замало. Між селами Карпилівка та Бронники з траси злетіла багатотонна вантажівка. Водій каже, їхав не швидко, проте його понесло і розвернуло на 180 градусів. На горбі було переметено слизько, просто розвернуло мене. Я опинився, самі бачите, де я опинився. Чекаю на трактор вже зранку. МЧС дзвонив, то вони нічого не мають, нічим не помогли. В Україні розпочалася реєстрація на сертифікацію вчителів молодших класів. За словами міністра освіти та науки Лілії Гриневич, вона складатиметься з 3 етапів. Перший – електронне портфоліо викладача. Другий – експертне спостереження на робочому місці. І на останньому етапі педагог складатиме незалежне зовнішнє тестування. Сертифікація – справа добровільна. Ті, хто її пройдуть, одержать 20% доплати до зарплатні. За словами міністра, документ потрібний, щоб визначити вчителів, які готові розбудовувати нову українську школу. Понад 160 тисяч українців занедужало на грип в Україні минулого тижня. Такі цифри наводить Міністерство охорони здоров'я. І хоча там запевняють, що про епідемію не йдеться, у 9 столичних школах вже зупинили навчання. У зимовий період зростає кількість хворих на грип всюди, особливо у школах. Хвороба шириться швидко. Кожен третій, хто контактував з носієм інфекції, може підхопити її. Щоб не захворів, ще більше учнів столичні школи почали закривати на карантин. Дуже стрімко кількість захворівших зростає. Наприклад, за один навчальний тиждень, коли ми вийшли з зимових канікул, кількість захворівших учнів зросла на 10%, з 20 до 32. Тому ми вирішили закрити навчальний заклад. У КМДА підтверджують, хворих справді побільшало. Від початку нового року в Києві зареєстровано майже 14 тисяч інфікованих, половина з яких – діти. Чиновники запевняють, попри стрімке поширення недуги до епідемічного порогу ще далеко. Ситуація динамічна. Це було 5 шкіл на сьогоднішній день, це вже 9, з яких 3 школи закриті повністю. І в 6 навчальних закладах окремі класи закриті на карантин. Я думаю, що загального карантину в місті не буде, тому що такими от локальними діями ми зможемо втримати ситуацію під контролем. Лікарі підтверджують, епідемії грипу наразі немає. Цього року українці хворіють на грип так само, як і в січні минулого. Медики наголошують, найчастіше до недуги вразливі ті, хто безпосередньо контактує з великою кількістю людей, зокрема й діти. Найчастіше у хворих діагностують грип та кір, тому й радять вчасно робити щеплення. Я не скажу, що в цьому році ми маємо якийсь підйом заболіваємості, який би відрізнявся від предыдущих
2-3 лет. Подвержены заболеваниям дети организованные, то есть посещающие детские дошкольные учреждения и школы. Щоб запобігти поширенню недуги, керівництво шкіл може самостійно визначити, призупиняти навчання чи ні. Але лише в тому разі, якщо відсутні понад 20% учнів. Гліб Гаврилов, Олег Невідомський, новини, телеканал «Інтер». Нашої з вами допомоги потребує 3-річна Софія. У дівчинки онкологічне захворювання крові. Про хворобу батьки дізналися лише місяць тому і відразу вирушили на лікування до Ізраїлю. Щоб побороти недугу, потрібно 160 тисяч доларів. Цю 3-річну дівчинку звати Софія. І ще восени ніхто не здогадувався, що грайлива, активна дівчинка буде змушена боротися із страшною хворобою. Про все дізналися випадково. Одного разу помітили збільшений лімфовузол. Зробили обслідування крові і обнаружили в крові заболівання. І вже далі врач-онкогематолог поставив нам діагноз. Острий лімфобластний лейкоз. Болезнь прогресувала вже 2-3 місяці. Для всіх це був шок. И никто никогда в жизни не мог как бы представить, что это нас коснется. Вот. Просто все плакали. Я понимал, что нужно действовать, нужно что-то делать. Но я переживав, що я не справлюсь з цим. Одразу ж у Києві Софія пройшла гормонотерапію як перший крок до хімії. За 3 дні батьки зробили неймовірне. За допомогою друзів та родичів зібрали перші 40 тисяч доларів на лікування. І дівчинка разом із мамою вирушили у клініку в Ізраїль. Вже місяць Софія проходить там інтенсивну хіміотерапію. Лікування, каже мама, дуже виснажливе, однак ефективне. Це підтверджують і лікарі. Дівчинка поступила в тяжкому стані. Дівчинка приїхала в середине декабря прошлого года. За месяц, прошедший с момента начала лечения, состояние существенно улучшилось, и прогнозы в данном случае очень хорошие. Попереду ще тривалий курс лікування майже 2 роки. А поки Софійка з мамою там, батько вдома, попри все, намагається зібрати необхідні кошти, аби врятувати життя донечці. Однак сума для родини непідйомна. Предварительно нам озвучили суму лічення нашого діагнозу 160 тисяч доларів. Вот. Ми вже насобирали на сьогоднішній день 80 тисяч. Ми звичайні люди від зарплати до зарплати. Тобто у нас там нету якихось накоплень, якихось там депозитів, счетів в банку. Тобто цього нічого нету. Нам важна будь-яка допомога і будь-якими сумами. І, к сожалению, суми постійно ростуть. Бойова від народження. Саме так Ігор описує свою доньку. Щоб не сталося, де б не впала, як би не вдарилась, витримає усе. Тож впевнений, з цією хворобою вона також впорається. Курс інтенсивної хіміотерапії вже майже закінчився. Тепер потрібно якомога швидше розпочати наступний етап лікування. Він триватиме 5 років. Батьки просять небайдужих допомогти врятувати їхню дівчинку. Магда Кревя, Сергій Ослендер, Олег Невідомський. Новини, телеканал «Інтер». Допомогти Софії одужати можете і ви. Реквізити зараз на екрані. Також ви можете їх знайти на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Безрезультатно завершилися переговори американської та російської делегацій щодо виконання умов договору про ліквідацію ракет середньої та малої дальності у Женеві. Вашингтон вкотре підкреслює, Москва, мовляв, систематично порушує укладену угоду. Росія, своєю чергою, наполягає на своїй невинуватості. Нагадаю, США звинувачує Федерацію в порушеності домовленостей через розроблену крилату ракету наземного базування для комплексу «Іскандер». «Газпром» зірвав переговори з Україною та ЄС щодо транзиту російського палива. Представники від РФ не з'явилися на зустріч. На ній планували підготувати договори про транзит російського газу з 2020 року. У вітчизняному МЗС переконані, таким чином Москва відтягує час, щоб завершити спорудження газогону «Північний потік-2» та остаточно відмовитися від транзиту енергоресурсу українською територією. Найбільша поразка в історії британського уряду. Парламент не підтримав угоду про вихід з ЄС, яку уклала прем'єр Тереза Мей з Брюсселем. Яка тепер доля Брекзиту та чи втримається очільниця уряду на своїй посаді? Матеріалі Світлани Чернецької з Лондона. Прошу порядку.
У палаті громад аншлаг – це історичне рішення, тож депутати відклали всі справи, щоб проголосувати. Лейбористка Тюлі Псідік навіть пологи перенесла задля участі у засіданні. Вирішується доля угоди з Брекзиту. Це умови розлучення, які 2 роки узгоджували Лондон та Брюссель. За 202 голоси проти 432. Це провальний результат для уряду. По суті, депутати поставили двійку прем'єрові Терезі Мей за виконану роботу щодо Брекзиту. І було б цілком логічно, якби сама місіс Мей вирішила піти у відставку після такої поразки. Втім, голова уряду не збирається здаватися і обіцяє таки довести Брекзит до кінця. Парламент висловився, і уряд виконає його волю. Очевидно, що там не підтримують цю угоду, але нинішнє голосування не дає зрозуміти, що саме підтримує парламент. Ми не знаємо нічого про те, як і чи взагалі він збирається вшановувати рішення британців на референдумі. Легко Терезі Мей не буде. Вже ввечері на неї чекає нове випробування. З подачі лідера опозиції пройде голосування щодо вотуму недовіри уряду. Якщо парламент підтримає Джеремі Корбін, уряд відправлять у відставку і оголосять дочасні вибори. Це найбільша поразка для уряду з 1920-х років. Це катастрофа. Парламент ухвалив рішення щодо 2 років провалених переговорів про Брекзит. Тож я подаю офіційну пропозицію для голосування з вотуму недовіри уряду. Парламент має винести рішення про цілковиту некомпетентність цього уряду. Однак шанси Терези Мей залишитися на посаді дуже високі, адже опозиції не вистачить голосів, щоб потопити уряд. А консервативна партія, яку очолює прем'єр, не захоче ризикувати і втрачати владу. Тож місіс Мей продовжить боротьбу за Брекзит. Вже за 3 дні вона мусить представити план подальших дій, який з нетерпінням чекають і в Брюсселі. Я спонукаю Сполучене Королівство роз'яснити свої наміри якомога швидше. Час майже сплив. Якщо ця угода неможлива і ніхто не хоче Брекзиту без угоди, то хто на кінець матиме сміливість сказати, який єдиний позитивний вихід? Про скасування Брекзиту поки говорити надто рано. Проте дедалі більше шансів, що єдиним виходом із глухого кута стане проведення 2-го референдуму. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Новини. Британське бюро телеканалу «Інтер». Ісламісти атакували готель у столиці Кенії Найробі. Щонайменше 15 людей загинуло. Смертник підірвався на паркувальному майданчику, а його спільники увірвалися в приміщення. Силовики почали зачищати готель від нападників, відбулася перестрілка. Частину гостей евакуювали, інші забарикадувалися в номерах. Відповідальність за атаку взяло на себе угруповання «Аль-Шабаб». У Південній Африці новинка на ринку алкогольних напоїв – пиво зі смаком конопель. Нещодавно в країні офіційно дозволили вживати марихуану. Розширенням свобод вирішили скористатися броварі. Замість хмелю в пиво почали додавати коноплі. Ідея викликала значний інтерес у інвесторів, тож продукт уже шукає своїх шанувальників у барах і крамницях країни. Ось такі новини приніс нам ранок середи. Нехай цей день буде для вас вдалим і легким. Оновлений випуск дивіться вже о півдні. А я прощаюся з вами до завтра.